Ми дуже раді вас усіх бачити і чути. І ми раді, що ми можемо цю лекцію провести сьогодні, попри все. Отже, сьогодні, 27 серпня, у нас лекція під назвою «Кримськотатарський народ у період війн і революцій 1917-1920 роки». Там далі є ще розширення назви, але пан Андрій буде показувати презентацію, і ви це побачите. Лектор у нас Андрій Іванець, кандидат історичних наук, провідний науковий співробітник Національного музею Голодомору геноциду. І зараз я думаю, що я поділюся, так, пане Андрію, я думаю, ми поділимося екраном презентації. Скажіть, прошу, мені подайте голос, чи ви бачите екран, ви бачите презентацію, бачите, так? Чудово. Чудово, чудово. Тоді тут займає місце лектора пан Андрій. Прошу дуже. Доброго дня, салям алейкум. Сподіваюся, що мене видно, чути. Ось ще хтось у нас проситься, запускаючи нашого колегу-слухача. Так, я запустив людину. Я сьогодні дуже радий вас бачити, спілкуватися з вами. Ми будемо говорити про короткий в хронологічному сенсі період історії, але дуже насичений і драматичний, яскравий і, головне, дуже важливий період в історії корінного в Криму. Тепер ми говоримо корінного народу України, який сформувався, виник в Криму, кримсько-татарського народу. В минулій лекції я розповідав, що перша анексія Криму, вона принесла дуже серйозне випробування для кримсько-татарського народу. Перша анексія, яка була вчинена російським самодержавством, Російською імперією в 1783 році. І станом на початок 1917 року кримські татари на землі, де вони сформувалися, де мали кілька століть свою державність, в результаті колонізації Російської імперії вони перетворилися в чисельному плані на меншину, хоча вони, звісно, були, є і будуть корінним народом в Криму. Причому стан корінного народу був досить драматичним. Кримські татари на той момент були фактично політично безправними. Вони в економічному сенсі опинилися в ситуації пригноблення у порівнянні з тим, що було на момент анексії. Ми бачимо просто втрати в економіці надзвичайно значні, так само, як і у демографії. В економічному сенсі земельні наділи, якими володіли кримські татари за понадстолітнє панування династії Романових, Гольштейн-Готторпів, зменшилися десь в 4 рази, вакуфне майно так зменшилося в понад 3 рази, теж майже в 4 рази. Більшість кримсько-татарського населення проживала на селі, були селянами, і рівень безземелля серед кримсько-татарських селян був одним з найвищих в Криму. Якщо в середньому в Криму десь 40% селян були безземельними, то серед кримських татар рівень безземелля доходив за різними оцінками до 50-60%. Були проблеми із рівнем письменності, проблеми із народжуваністю, власне, із можливістю чисто демографічного відтворення в Криму. Все це ставило питання про майбутнє кримських татар. І лютнева революція, яка розпочалася в Петрограді, вона створила нові умови і в Криму. Повалення самодержавства, руйнування його адміністративної системи, скасування дискримінаційних норм у законодавстві щодо національності, загальна демократизація, вони відкрили можливості для підйому суспільно-політичного життя. Плюс скасування, власно, монархії в Росії,
воно призвело до потреби і переосмислювати свою ідентичність для більшості населення постімперського простору, оскільки в структурі ідентичності дуже була важлива династична лояльність, в Російській імперії ще й станова, конфесійна, а національна вона спочатку знаходилась не на перших ролях. От якраз 17-й рік він створив організаційні передумови для розгортання національних рухів, і він створив потребу в більш чіткій ідентифікації народних мас у зв'язку з тим, що зникає потреба у династичній лояльності. Потрібно формувати більш модерні форми лояльності інтенсивно. І саме це ми спостерігаємо на постімперському просторі. 17-й рік почався з такої весни народів, коли піднімаються національні рухи, розгортають свою діяльність поруч з іншими формами суспільної, політичної і державної самоорганізації. От в Криму замість губернатора був призначений губернський комісар, спочатку Харченко, а потім кадет Богданов наприкінці березня 1917 року. Підтримували органи тимчасового уряду Росії, який мав довести цей постімперський простір до установчих зборів, всеросійських установчих зборів. Ще утворюються громадські комітети, виникають паралельно революційно-демократичні ради, совєти, спочатку робітничих солдатських депутатів навесні, влітку, а пізніше влітку і селянських депутатів. І починається дуже неочікувано для багатьох в Криму бурхливий розвиток кримсько-татарського національного руху. Вже 25 березня з новим стилем у Сімферополі на засіданні Кримського мусульманського благодійного товариства виникає тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий революційний, тимчасовий мусульманський революційний комітет. Тут, до речі, в презентації показана періодизація, загальна періодизація цього періоду 1917-1920 років. Його можна поділити на два великих періоди з точки зору якраз корінного кримсько-татарського народу. Це Кримсько-татарська революція, березень 17-го, серпень 1919 року, і другий період – це національна визвольна боротьба у період панування в Криму режимів білих диктатур Антона Дянікіна та Петра Врангеля з серпня 1919 року по листопад 1920. Що, власне, з собою уявляв Крим в цей період? Він входив до складу Таврійської губернії. Таврійська губернія складалася з двох частин: материкової, де проживала більшість населення, де абсолютно більшість складали етнічні українці. Три повіту було: Дніпровський, Мелітопольський, Бердянський, і самого Крима, в якому, власне, було 5 повітів і 3 на початку 17-го року, потім 2 градоначальства в Севастополі, в Керчі і в Ялті градоначальство якраз в 17-му році скасували. В самому Криму проживало на початок 1917 року майже 809 тисяч людей. Вони представляли 35 національностей, із них 399,8 тисяч, майже 400 тисяч, це близько 50% великороси та українці. Українців під час перепису 17 року не виділили. За оцінками, які виходять із перепису імперського кінця 19 століття і радянського всередині 20-х років, ми можемо сказати, від 8,5 до 12% складали українці. І кримські татари, вони знаходилися в той момент на другому місці за чисельністю, 217 тисяч разом з, власне, з турками, але турків була незначна частина. І це частина майже 27% від населення Криму. Також помітні були групи від 1% до понад 8%. Це караїми, поляки, болгари, вірмени, греки, німці і євреї. От такий поліетнічний склад кримського населення.
І, власне, переходимо до початку Кримсько-татарської революції. От її початком було саме створення 25 березня 1917 року тимчасового Кримсько-мусульманського революційного комітету. Він підготував і провів перший всекримський мусульманський з'їзд 1917 року, 7 квітня у місті Сімферополь. Це дуже цікаве зібрання, якщо ми порівняємо його з аналогічними національними форумами, які відбувалися навесні 2017 року, то ми мусимо зазначити, що воно, по-перше, було скликано досить оперативно. Український конгрес відбувся трошки пізніше, хоча теж в квітні. Одночасно з Всекримським мусульманським з'їздом проходив, наприклад, Білоруський національний з'їзд. І якщо в Білоруському національному з'їзді, хоча народ був набагато більше, ніж кримсько-татарський, взяло участь кілька сотень осіб, десь приблизно 200 осіб, то в першому Всекримському мусульманському з'їзді у Сімферополі взяло участь 2000 осіб, десь 1500 з них мали право голосу. Тобто ми можемо сказати, що це було дуже представницьке зібрання. Це майже 1% від кримсько-татарського населення. Що відбувалося на першому Всекримському мусульманському з'їзді? Отут поглибилися революційні процеси саме національної революції. Може виникнути питання, що таке взагалі національна революція? І чи можна говорити про кримсько-татарську революцію? Не всі звикли до цього терміну, він є дискусійним в науковому середовищі, але завойовує своє місце. От перед нами цитата якраз 17-го року, сказана вона була Алі Боданінським. Головним завданням тимчасового Кримсько-мусульманського комітету було неухильне прагнення організації демократичних татарських мас, прагнення впровадження серед них свідомого і відданого ставлення ідей до загальноросійської та, зокрема, кримсько-татарської революції, прагнення стати у всіх проявах татарського життя центром не директивним і керівним, а регулюючим і контролюючим. Тобто в 17-му році сам термін Кримсько-татарська революція лунав. Фактично ми можемо говорити про аналогічні процеси в середовищі кримських татар, аналогічні до процесів, наприклад, у українців. Термін «Українська революція» сьогодні досить відомий. Загалом мова йде про революцію національно-визвольного і національно-демократичного характеру. Трошки далі скажемо про її рушійні сили. І от на першому Всекримському мусульманському з'їзді був обраний вперше, до речі, на постімперському просторі муфтій мусульман Крима. Ним став Номан Челебіджи хан. Це одна з ключових постатей в історії кримських татар. На той момент йому було близько 33 років. Він народився на півночі Крима в родині мули, отримав вищу освіту спочатку юридично-богословську в Туреччині, Османській імперії, потім навчався також юридичною освітою в Петрограді, був мобілізований під час Першої світової війни до армії і був лідером національно-визвольних організацій, насамперед організації Ватан, яка була створена кримсько-татарською революційно налаштованою молоддю після владотурецької революції в Османській імперії, і розповсюдила потім свою діяльність на Крим, на Одесу, в місця, де перебували кримські татари. І от саме його обрали учасники з'їзду в Сімферополі муфтієм мусульман Криму. Але хочу нагадати, що з дореволюційних часів муфтії кримські, вони опікувалися також мусульманами 6 західних губерній, зокрема Волинської, а також
в Литві, в Білорусі і в Польщі. Тобто це рішення, воно зразу обрати муфтія демократичним шляхом, воно мало значення навіть більш широке, ніж просто для мусульман Криму. Вона показувала приклад і для мусульман на постімперському просторі, що можна тепер демократично обирати муфтія. Сам Номан Челебіджи-хан в той момент знаходився в армії, був викликаний до Криму і невдовзі прибув, власне, до Криму. Окрім того, що був обраний демократичним шляхом муфтій, були переобрані і структури, які до революції керували мусульманським життям. Вони значною мірою себе дискредитували співробітництвами з царською владою, з неправильним розпорядженням майном, вакуфами. Вакуфи, нагадаю, це майно передано мусульманами на благодійні цілі, і у вигляді або землі, або нерухомого майна, грошей, і це майно мало використовуватись для підтримки, і використовувалося для підтримки мечеті, релігійних навчальних заходів, інших благодійних дій. Але через дії імперської влади була створена особлива тимчасова вакуфна комісія, було Таврійське магометанське духовне правління, і часто це майно просто розбазарювалось. Тому делегати, представники кримських мусульман, вони розпустили Таврійське магометанське духовне правління і особливу комісію з вакуфів, а натомість обрали тимчасовий кримсько-мусульманський виконавчий комітет і призначили, обрали комісара вакуфного майна. От ним став Джафер Сейдамет, це друга в 17-му році за значущістю постать національного руху. Людина, яка навчалася в Туреччині, написала, сам він, звісно, був народжений в Криму на Південному березі, в досить заможній родині селянській. Написав він ще до революції брошуру, яка розкривала механізми пригнічення кримських татар царською владою, за що був переслідуваний. Дипломати російські звернулися до османського уряду, змушений був виїхати. Він опинився у Франції, навчався, слухав лекцію у Сорбоні, потім повернувся в Російську імперію, також був в армії і також от разом з Номаном Челебіджи-ханом навесні вони повернулися в Крим. Тобто це був перший всекримський мусульманський з'їзд, він призвів до того, що нова еліта, це інтелігенція, вона посунула стару еліту, мурзачество, традиціоналістське духовенство і взяло в свої руки утворення органів спочатку мусульманського самоврядування, які де-факто одразу перетворилися на органи національного самоврядування. Це був дуже важливий крок, тому що, зокрема, контроль за вакуфами давав можливість мати матеріальну базу для розгортання національного руху. Спираючись на організаційні структури мусульманські, на цю матеріальну базу, розпочалися реформи життя кримських татар в Криму. Освітня реформа, перенавчання, зокрема, відбувалося вчителів, створювалися нові навчальні програми, готувалося відкриття нових навчальних закладів, змінилося ставлення до жінок, і інші дії вживалися в цьому напрямку, в напрямку трансформації, власне, кримсько-татарського етносу вже в таку модерну етнонацію. І, зокрема, розбудовувалися організаційні структури. От мусульманські комітети були створені влітку, їх нараховувалося в Криму різного рівня, повітових, міських, волосних і так далі. 124 мусульманських комітети. Фактично, от така мережа органів національного самоврядування, вона вкрила Крим, і це говорило про
потенціал національного руху, що він розгортається досить бурхливо. Розгортався він значною мірою у співпраці із рухами національними, релігійними мусульман на постімперському просторі. Зокрема, кримські татари брали участь у мусульманському з'їзді в Москві у травні місяці, де підтримали федералістську платформу, і ця платформа перемогла. Висувались ідеї національно-культурної автономії, і де-факто кримські татари вже навесні, у березні місяці, вони взяли справи і освіти, і культури, і економіки, частково правосуддя, військову справу в свої руки, і де-факто на ділі вже почали реалізовувати таку національну персональну автономію. Причому тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет, він був визнаний офіційно тимчасовим урядом, і це також полегшувало зміни всередині кримсько-татарського суспільства. Одним із дуже цікавих явищ в суспільних трансформаціях корінного народу це було розгортання руху жінок. Вже в квітні в Бахчисараї був утворений мусульманський жіночий комітет на чолі з Шафікою Гаспринського. Пізніше навесні подібні комітети виникають і в Євпаторії, в Керчі, в Феодосії, в Сімферополі, в інших населених пунктах. Координує їх діяльність жіночий комітет в Акмеджиті, Акмечеті, Сімферополі. Беруть вони також участь у загальноросійському з'їзді мусульманок в Казані. І зрештою, одним із досягнень Кримсько-татарської революції було сприяння емансипації жінок, і тимчасовий Кримсько-мусульманський виконавчий комітет і муфтій Номан Челебіджи-хан, вони підтримували ці починання і, зокрема, підтримали проведення 30 серпня 1917 року з'їзду делегатів мусульманських жіночих комітетів Криму, на яких був утворений Кримський обласний жіночий комітет на чолі з Ільхамієм Тахтаровою. Восени 17 року вже існувало 24 жіночих комітети. Також в цей же час розвиваються молодіжні рухи кримських татар, громадські організації, виникає татарська партія, яка прагне стоїть на федералістських позиціях і прагне захищати інтереси кримських татар. Загалом, в 17 році в кримсько-татарському русі домінували ідеї демократизму, федералізму, спочатку національно-персональної автономії, національно-культурної автономії, також аграрного соціалізму, соціалізму народницького характеру, ісламського такого погляду на світ, але в його такому досить ліберальному прочитанні, умовно кажучи. І от на підставі цих ідей кримсько-татарський національний рух дійсно охопив дуже велику, більшу частину кримсько-татарського народу і став вагомим фактором суспільно-політичного життя в Криму. Зокрема, кримські татарські діячі, вони мали певне напруження у відносинах із кадетами, не завжди були відносини взаєморозуміння із російськими соціалістами, а от в совєтах, в радах робітничих, солдатських, селянських депутатів домінували насамперед російські есери і російські соціал-демократи. Були навіть випадки, коли делегатів від кримських татар в ці совєти не брали, так, наприклад, сталося в Сімферополі. А от ось якраз із українськими
структурами самоорганізації в Криму, відносини партнерства, вони виникли вже навесні. Вони розвивалися влітку. Зокрема, українці підтримували створення кримсько-татарського батальйону. Кримські газети писали: татари йдуть стопами українців, тому що трошки раніше навесні виник український батальйон у Сімферополі, почалося формування українського полку, і це було досить помітно. Дуже вплинуло на визначення пріоритетів кримсько-татарського руху розгортання українського національного руху в масштабах України. Коли Українська Центральна Рада, утворена навесні, вже в червні 1917 року, 23 червня, проголосила перший універсал, в якому оголошувалась автономія України, це одразу поставило питання, а що буде з Кримом? Ми згадували, що в Таврійській губернії більшість населення складали українці, але абсолютно більшість на материковій частині, а в Криму ні. І отут виникло питання, що буде із Кримом, як буде визначатися його доля. Ось що з цього приводу писав Джафер Сейдамет набагато пізніше у своїх спогадах, але значною мірою вони відбивають його настрої саме в той період. Він у спогадах написав, що ми уважно відстежували структуризацію національного руху України, заснування Центральної Ради, дії українців, реалізації територіальної автономії і, нарешті, створення національного уряду. Анархія, що підступала звідусіль, наочно доводила безпідставність наших намірів зберегти свою країну на договірній основі з росіянами, з російськими органами влади. Це поставило нас перед необхідністю більш ретельно вивчити національний рух українців. І ось після проголошення першого універсалу в Київ була відправлена делегація від Тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету у складі Амета Азінбешли, це член якраз мусульманського виконавчого комітету, і Джафера Сейдамета, він і член мусульманського виконавчого комітету, і, нагадую, комісар Вакуфного майна. Це дуже впливові фігури були в кримсько-татарському національному русі. Вони прибули в Київ за новим стилем на початку серпня 1917 року. І в Центральній Раді, будинку Центральної Ради, вони провели переговори із головою Української Центральної Ради Михайлом Сергійовичем Грушевським, із генеральним секретарем міжнаціональних відносин Олександром Шульгіним і з головою Генерального секретаріату Володимиром Вінніченком. Генеральний секретаріат – це фактично такий прообраз уряду автономної України, утворений у червні 1917 року, якраз на чолі з Володимиром Вінніченком. Не до кінця ясно ми уявляємо, про що велися переговори через суперечливість джерел. Про що йдеться мова? Одразу після завершення переговорів кадетська газета «Річ» оприлюднила матеріал, в якому говорилося, що кримські татари, кримські мусульмани, вони запропонували Українській Центральній Раді входження Криму до складу України на автономних правах, створення мусульманського війська, військових частин і деякі інші пропозиції. В кримсько-татарських газетах після того з'явилося спростування. От, до речі, одним з досягнень Кримсько-татарської національної революції стало створення нових періодичних видань, насамперед газети «Мілет», «Голосу Криму» російськомовного, «Мілет» кримсько-татарською мовою виходив. І от з'являється в цих виданнях спростування, що нібито з таким завданням переговорів щодо входження Криму до складу України в Київ делегаціям не направлялися. Тут є все-таки сумніви, ймовірно, ці теми піднімалися, і, ймовірно, був отримано ці ідеї про входження автономного Криму до складу автономної України, вони не були підтримані.
Чому можна припустити, що було саме так? Ну, зокрема, тому що у своїх спогадах Джафер Сейдамет, він згадує про те, що під час переговорів він характеризує своїх візаві, керівників українського національного руху і органів національного самоврядування, які вже почали створення таких державних автономних структур в Криму, в Україні, і говорить дуже позитивно про Михайла Грушевського, як національного лідера, який може вести і веде стратегічну лінію, вміло організовує українців. Позитивно відгукується також про Олександра Шульгіна, генерального секретаря з міжнаціональних відносин. І зовсім в іншому тоні він описує Володимира Вінніченка, говорить, що він талановитий письменник, але як керівник уряду, як політичний діяч, він поставився до нього дуже критично. Можна припустити, що теми піднімалися під час цих переговорів і щодо входження Криму до складу України автономно. Тобто, як це могло виглядати? От на наступному історичному етапі, коли вимушена на окупована більшовицькою Росією землях України була утворена Українська Соціалістична Радянська Республіка, то в її складі була автономна Молдавія утворена, молдавська автономія всередині 20-х років. Оце щось було, ідея була на зразок того. Велися, очевидно, переговори і щодо підтримки створення мусульманських військових частин в Центральному державному архіві вищих органів влади зберігається записка в документах Центральної Ради, підписана прапорщиком Шабаровим, а це був один з організаторів якраз військового кримськотатарського батальйону, військової частини в Криму, про створення такої частини. Вона з'явилася, ймовірно, в документах Центральної Ради після цього візиту. Але домовленості не вдалося досягнути. Чому? Тому що перший універсал, він викликав кризу тимчасового уряду, були проведені нові переговори, приїхала делегація в Київ від тимчасового уряду, був виданий другий універсал, і в цей момент Вінніченко, очевидно, не наважився чітко поставити питання по Криму. Але як би там не було, відносини між двома національними рухами, органами національного самоврядування, вони продовжували розвиватися, бо Центральна Рада також стояла на федералістсько-автономійській платформі, вона якраз була лідером на постімперському просторі в плані створення федерації народів замість колишньої Російської імперії. Вона просувала цю ідею із метою її консолідації сил, які її підтримують, проголосила проведення з'їзду представників народів і областей, коротко з'їзду народів, в Києві у вересні місяці. І ось на цей з'їзд приїхали представники, зокрема, і кримських татар. Причому кримсько-татарська делегація, вона була, як згадував Михайло Сергійович у своїх спогадах, особливо велика. І в цій делегації був, окрім Джафера Сейдамета, інших чоловіків, були і дві жінки. От що дуже цікаво, оскільки були представники, наприклад, від балтійських народів, від деяких інших народів на цьому з'їзді, і серед них жінок не було. А кримські татари прислали на з'їзд Айше Ісхакову, Еміне Шабарову, які дуже яскраво виступили, і їх присутність на з'їзді, їх активна діяльність, вона привернула увагу, і про неї і у спогадах навіть писав Михайло Сергійович Грушевський, писали газети чимало в того часу. І ось якраз на цьому з'їзді було сказано про те, що в тих місцях, одне з рішень з'їзду, в тих місцевостях, де народи не складають більшість, вони можуть претендувати на і можуть створювати органи національно-персональної автономії для вирішення своїх
нагальних питань, для організування нації в публічну правову спілку. І це стало одним з дороговказів для кримськотатарського національного руху у подальшому. Також були досягнуті домовленості, як стане пізніше відомо, щодо майбутнього майбутньої долі власне Криму. Вони були досягнуті в усній формі між представниками України і кримськотатарських органів самоврядування. Про те, що Крим має бути окремою автономною одиницею у складі майбутньої федерації. Далі події розвивались у цьому руслі. В Петрограді захоплюють владу більшовики на початку листопада. Фактично легітимної влади не лишається. Я вже бачу, що вимкнули мікрофон. Дякую. Фактично легітимної влади на постімперському просторі не лишається, хоча є ще надії на всеросійські установчі збори. В цей момент в Україні проголошується Українська Народна Республіка, а в Криму йдуть процеси також самоорганізації в Криму і в Таврійській губернії загалом. І ось якраз кримські татари висувають гасла на початку ще листопада «Крим для кримців». В заяві Тимчасового Кримсько-мусульманського виконавчого комітету говорили, що не бажаючи допустити гегемонії якоїсь народності над іншою, не допускаючи думки про розповсюдження влади будь-якої держави над Кримом, було проголошене гасло «Крим для кримців». Кримці в розумінні 17-го року це кримчани будь-якого етнічного походження. І пояснювали, що надзвичайні обставини диктують потребу народам Криму взяти на себе піклування про улаштування долі свого краю. А може вирішити це завдання тільки колективна думка і воля народностей, які живуть в Криму. Восени ми бачимо результати організаційної і реформістської діяльності нових органів національного самоврядування, відкриваються нові навчальні заклади, відкривається в Ханському палаці музей кримсько-татарський, це перший національний музей на чолі з художником, мистецтвознавцем Усіїном Баданінським. В Зінджерле медресе відкривається інститут Гірая, зокрема для підготовки кримсько-татарських вчителів. Ідуть інші позитивні процеси в культурній сфері, а ось в політичній сфері ситуація загострюється. Кримські татари демонструють успіхи під час виборів, а в Криму проходило в 17-му році ціла низка виборів різного рівня. Були, до речі, списки спільні із українцями, зокрема до Сімферопольської міської думи. В листопаді проходять вибори до всеросійських установчих зборів, і кримські татари зуміли набрати 12% голосів, друге місце зайняли в Таврійській губернії, і провести свого представника до всеросійських установчих зборів. Ним мав стати Джафер Сейдамет. Трохи забігаючи наперед, скажу, що він не виїхав на них, тому що в Криму ситуація стала набагато більш гостра. Який план був в головах у кримськотатарських лідерів, які вони намагалися реалізуватись в Криму? Вони прагнули обрати кримськотатарські установчі збори, а потім провести всекримські установчі збори. І рухались, власне, в цьому русі. Після повалення влади тимчасового уряду в Петрограді був утворений в Сімферополі Кримський революційний штаб, насамперед кримськотатарськими діячами, спільно з українськими діячами. І от на об'єднане засідання Кримського революційного штабу із громадськими організаціями Джафер Сейдамет
Він так пояснював позицію національного руху. Ми проти татаризації Криму, але ми проти суверенної влади, якої б то не було іншої національності над Кримом. Якщо скликаємо татарські установчі збори Курултай, то тільки для того, щоб з'ясувати для себе і виявити перед іншими волю татарської національності. Але і голос Татарщини є голос цього Криму. Для цього необхідні загальнокримські установчі збори, в яких мають взяти участь всі народності, які населяють Крим. Це фотографія, яка фіксує контакти між кримськотатарськими лідерами і представниками Центральної Ради. От на передньому фоні Абібула Дабаш, схожа принаймні на нього людина. Тут ми бачимо, ймовірно, Намана Челебіджихана, а тут представники Української Центральної Ради. І найвищим досягненням першого етапу Кримсько-татарської революції, власне, було скликання установчих зборів, національних установчих зборів. Вони носили назву Курултай і працювали в Бахчисараї 26 грудня 1917 року. Чому ми можемо говорити, що це досягнення? Тому що багато народів на постімперському просторі прагнули до скликання конституанти національної, але через низку війн, позицію більшовицької Росії, інших акторів на цій території, далеко не всім це вдалося. Хочу нагадати, що, наприклад, українці мали скликати свої установчі збори у січні 1918 року, але через напад, через агресію радянської Росії вони не були скликані. От кримські татари, вони встигли провести національні установчі збори. Джафер Сейдамет згадує, що вони проходили з великим підйомом емоційним, що навіть старші люди прагнули проголосувати на цих виборах. І було обрано, це вже я кажу, за документами Курултаю, які, власне, вивчав в архіві Головного управління СБУ в Автономній Республіці Крим. Було обрано 79 делегатів, серед них 5 жінок, що до того часу було теж досить позитивним, що жінки опинилися у складі представницького органу. Більшість із них представляли революційно-демократичну течію, було до 10 представників такого традиціоналістського консервативного напрямку суспільної думки, насамперед це були мурзаки і представники духовенства старого такого напрямку традиціоналістського. І було десь за спогадами Джафера Сейдамета, вони підтверджуються документами, десь трохи більше 10, 11, 12 представників ліворадикально налаштованих. А от в центрі якраз знаходилися більшість, і вони, власне, і визначали основний напрямок діяльності установчих зборів. Вони зібралися в перше засідання, і останнє відбулося в Бахчисарайському палаці, для того, щоб бережно ставитися до національної архітектурної і культурної спадщини. Інше засідання Курултаю відбувалося у міській управі, і проходили вони досить бурхливо, вирішувалися важливі питання щодо майбутнього кримськотатарського народу. І підсумків цих дебатів, зокрема щодо статусу жінок, щодо майбутнього Криму, щодо форми національного самоврядування, інших життєво важливих питань для кримських татар, було ухвалення кримськотатарських основних законів. 26 грудня 1917 року був ухвалений документ «Кримськотатарські основні закони». Там пропонувалося назвати його Ясою за монгольським звичаєм, Тюб-Канеза османськими прикладами, але зупинилися от на назві саме «Кримськотатарські основні закони». Це цікавий документ, який поєднує досягнення європейського конституціоналізму, мусульманського права, звичаєвого права кримських татар. Документ має значною мірою такий демократичний характер, зокрема він скасовує станові привілеї, він говорить про рівність жінок і чоловіків, підтримує демократичний напрямок думки
Щодо майбутнього правління Криму, то форми правління в Криму, то тут є такий момент, який не завжди розуміють дослідники. В одному з пунктів, ось якраз ви його можете прочитати, пункт 16 кримськотатарських основних законів, де проголошує свободу лічності, особистості, слова, друку, зібрань і так далі. Говорилося, що для цього проголошується Кримська Демократична Республіка. Але також в інших пунктах говорилось про те, що форму правління в краї може визначити саме Кримські установчі збори, тобто загальна кримська вже конституанта. І таким чином кримсько-татарська демократія, вона якби висунула ідею проголосити Кримську Демократичну Республіку, але далі вона мала бути закріпленою на всекримських установчих зборів. Цю ідею підхопила Рада народних представників Таврійської губернії, утворена на початку грудня 17-го року як тимчасовий орган влади в Таврійській губернії. Почалася підготовка, але, на жаль, реалізувати цю ідею не вдалося, тому що окрім кримськотатарських органів національного самоврядування, окрім Ради народних представників Таврійської губернії, в якій були і кримські татари представлені, і революційно-демократичні інші політичні сили росіян, українців, інших спільнот в Криму, національні спільноти були представлені, професійні, тобто такий своєрідний передпарламент, і між власне органами національного самоврядування і Радою народних представників Таврійської губернії склалися такі коаліційні відносини з планами проведення Кримської конституанти. Ще в цей час в Криму проявляє себе третя політична сила – це більшовики, ліворадикали російські, більшовики і їх союзники. Вони не мали шансів отримати перевагу демократичним шляхом в органах влади, але вони змогли загітувати частину населення на свій бік, і головне, вони змогли загітувати Чорноморський флот, головна база якого знаходилася у Севастополі, і відповідно використати і свою Червону гвардію, і головне Чорноморський флот для того, в тому числі його кораблі, були бої за Ялту просто 2 тижні з використанням військових кораблів. Їм протистояли війська Кримського революційного штабу на чолі з Джафером Сейдаметом. І в інших місцевостях відбувалася така боротьба, але саме через те, що сам збройна сила була на боці більшовиків, які утворили революційний комітет Севастополя, і він розповсюдив потім свою владу на весь Крим. Демократичний напрямок розвитку Криму було перекреслено, і в січні 1918 року, після кількатижневих бойових дій в Криму була встановлена ліворадикальна диктатура на чолі з більшовиками. У них були ще союзники-анархісти, ліві есери, деякі інші структури політичні, але головну роль грали все-таки більшовики. І вже вони розпустили і Курултай, і Раду народних представників Таврійської губернії. Причому захоплювали владу більшовики часто не просто проголошуючи диктатуру пролетаріату, а саме проголошуючи також такі гасла, які грали на національних почуттях. Ну, наприклад, в Севастополі був момент критичний, коли підняли гудками заводів, кораблів, все місто вночі, і було оприлюднено таке звернення до громадян, в якому залякували севастопольців тим, що нам грозить диктатура татар, вводимая з розрішення Київської ради. Тобто тут і антитатарський такий був посил, і антиукраїнський посил, і от людей вночі налякали, їм швидко їх там мобілізували, давали зброю, відправляли на боротьбу з військами Кримського революційного штабу. Недовго
протрималася влада більшовиків в Криму, їх інших ліворадикальних союзників. Хоча за цей час більшовицькі експерименти в Криму розпочалися, не тільки, на жаль, у вигляді націоналізації, але також терору. І коли захоплювалася влада в Криму, то кров лилася, і потім був червоний терор. І під час великого спалаху червоного терору наприкінці лютого 1923 року було розстріляно одним з перших муфтія мусульман Криму, і він же став першим головою кримськотатарського національного уряду. Курултай 26 грудня припинив свою діяльність як установчі збори, а проголосив себе парламентом на річний термін національним і створив кримськотатарську директорію. Це національний уряд, який мав вирішувати національні справи. Це 26 грудня 1917 року. Курултай перетворився із установчих зборів на кримськотатарський парламент. І ось ми бачимо склад кримськотатарської національної директорії. Наман Челебі-Джихан, Челебі-Челебієв, записувався він в російських документах. Він був головою, директором юстиції, директором зовнішніх і військових справ Джафер Сейдамет, директором фінансів і вакуфів Сейд Джеміль Хаттатов, директором у справах релігії Амед Шукрі і директором народної освіти Ібраїм Азенбашлі. На фотографії ми бачимо біля фонтану у Ханському палаці Джафера Сейдамета і Намана Челебі-Джихана. Так ось наприкінці січня Наман Челебі-Джихан намагався виїхати з Сімферополя, на жаль, був схоплений більшовиками, відправлений в Севастополь, і 23 лютого 1918 року його життя трагічно обірвалося, він був розстріляний, його тіло було вкинуто в море, що теж за мусульманськими звичаями є таким вкрай негативним способом якби поховання, так би мовити, в лапках. І це була одна з найважчих втрат для кримських татар у 1917-1918 роках. Наман Челебі-Джихан, зокрема, був автором і національного гімну Антен-Кенмен, який був оприлюднений, до речі, напередодні революційних подій на початку 17-го року і став під час цих подій національним гімном. Більшовики у березні, коли війська Центральної Ради, її союзників Німеччини, Австро-Угорщини звільняли територію України від більшовиків, вони проголосили в Криму Радянську Соціалістичну Республіку Тавріди, спочатку в межах Таврійської губернії, що було порушенням Брестського миру з німцями, укладеного Україною УНР у лютому 18 року, а радянською Росією Брестський мир був укладений 3 березня 1918 року. І за цим миром радянська Росія мала визнати Українську Народну Республіку, припинити бойові дії. І ось війська УНР, війська Німеччини, вони наближалися до Криму. І в Криму у березні було утворено таке от ефемерне державне утворення пробільшовицьке. Воно недовго проіснувало, причому воно пало під ударами українських військ. Частини Балбачана, Кримська група війшла в Крим, німецьких військ і кримсько-татарського повстання. Причому під час цього кримсько-татарського повстання був захоплений очільник уряду Республіки Тавріда, кілька її інших очільників, і вони були розстріляні якраз вже кримсько-татарськими повстанцями. Українські війська під тиском німців були змушені вийти з Криму, хоча в цей момент УНР, а потім Українська держава вже зрозуміли, що без контролю над Севастополем забезпечити безпеку України не можна, і намагалися приєднати Крим.
Але німецькі війська скористалися тим, що УНР у третьому універсалі, який проголошував Українську Народну Республіку, не записали Крим до України і тому взяли цей регіон під свій контроль. Одразу після того, як пав режим більшовицький і лівоесерівський, то відновила свою діяльність тимчасове парламентське бюро на чолі з співголовою Курултаю Аблякімом Хільмі, а у травні, 10 травня, відновив свою діяльність і національний парламент Курултай. І отут ми бачимо нові акценти у політичних прагненнях кримських татар. Якщо 17-й рік проходив під гаслами автономії і федералізації, то в заяві Курултаю у травні ми бачимо інший акцент. От Кримсько-татарська газета тоді написала: Крим у теперішній момент Крим повинен прагнути до створення незалежної Кримської республіки. 18 травня 1918 року Курултай оголосив себе тимчасовим кримським державним парламентом і вручив ярлик на прем'єр-міністерське крісло в Криму Джаферу Сейдемету. Він мав створити краєвий уряд із представників кримських татар, росіян і німців. Він вів переговори, представники німецької меншини в Криму йшли на угоду, але домовитися з російським політикумом не вдалося. І в результаті німці у червні 1918 року проголосили прем'єр-міністром Сулеймана Сулькевича. Сулейман Сулькевич – це литовські татари, який мав тісні зв'язки з кримсько-татарським рухом. Він сформував свій уряд, до якого, зокрема, війшли представники якраз німців, росіян і кримських татар. Джафер Сейдемет став міністром закордонних справ Кримського краєвого уряду. Уряд Сулькевича проголосив курс на незалежність Криму до з'ясування становища півострова під час мирних переговорів. Нагадаю, що йде Перша світова війна. І для того, щоб досягнути визнання цього уряду, отримати кредит, в Берлін була відправлена делегація уряду на чолі з у складі міністра фінансів Татіщева і міністра закордонних справ Джафера Сейдемета. Місія уряду фактично провалилася, тому що досягнути визнання уряду не вдалося, отримати серйозного кредиту не вдалося. І ще виник політичний скандал, тому що Джафер Сейдемет привіз в Берлін з Криму пропозиції за підписом голови кримсько-татарського парламенту, співголови Асана Сабрія-Івазова і Аблякіма Хільмі, очільника Кримсько-татарської національної директорії, в цьому документі була пропозиція утворити Кримсько-татарське ханство під протекторатом Османської і Німецької імперії. Берлін цю ідею не підтримав, проігнорував, але вона стала відома. Зокрема, міністр фінансів Татіщев в Берліні про неї дізнався. Це викликало кризу і в уряді Сулькевича, і в Кримсько-татарському національному русі. Чому? Тому що очевидно, що для російського політикума, кримського проросійського політикума ця ідея була неприйнятною, але і з точки зору кримсько-татарського національного руху ця ідея також не вписувалася в кримсько-татарські основні закони. Нагадаю, що там мова йшла про проголошення Кримської демократичної республіки, а не про монархічну форму правління в краї. І в результаті восени на Курултаї збирається Курултай, і Айвазов іде відставку, Хільмі йде відставку. Джафер Сейдемет сам не поставив під цим документом підпису, тому він свої позиції навпаки посилив, але загалом змінюється
керівництва Кримсько-татарського національного руху. Більше того, створюється спеціальна комісія Курултаю для з'ясування, як з'явився на світ цей документ, який був розцінений не як позиція кримськотатарського народу, а як авантюра кількох осіб. І ліва частина Курултаю, не вся, але більшість лівої фракції Курултаю, вони взагалі виходять із Курултаю і переходять на пробільшовицькі позиції. В самому Криму уряд Сулькевича падає після того, як німці послабляють свої позиції, починають виходити з Криму, і до влади приходить уряд Соломона Крима. В уряді Соломона Крима не було зовсім кримських татар. Він складався переважно із кадетів, було 2 соціаліста, було кілька безпартійних, але вони стояли вже на позиціях єдиної і неподільної Росії, орієнтувалися на Денікіна, на Колчака, і в Криму розпочинають мобілізацію до лав, в лапках, добровольчої армії. І вже в Криму з'явилися восени 18-го року війська Антанти, і от починається така мобілізація. Органи національного самоврядування не підтримують цю ідею, вони хотіли би зайняти нейтральну позицію між білими і червоними, тому що дійсно не в інтересах кримських татар було воювати за тих або інших. Це викликає напруження з урядом. Були інші спроби Кримського краєвого уряду Соломона Сулькевича втручатися в процеси національного самоврядування. Самі органи національного самоврядування, дирекція юстиції розробила документ, який був затверджений Кримсько-татарським парламентським бюро, який називається «Положення про національно-культурну автономію кримських мусульман» у січні 1919 року. Цей документ цікавий тим, що в ньому було намагання закріпити повну автономію кримських татар у сферах, власне, освіти, культури, судочинства, інших сферах. І вперше було закріплено статус національних символів, таких як національний герб Тарак-Тамга. Це всім, я думаю, відомий символ роду Гіраєв, який був переосмислений як кримсько-татарський національний символ. І вперше було закріплене як національний символ національний прапор у вигляді сіро-блакитного полотнища із Тарак-Тамгою в верхньому куті біля древка. І цей прапор є до сьогоднішнього дня. Вже, в принципі, блакитні прапори як національні використовували з 17-го року, але ось такий вигляд вони знайшли вже в 19-му році і були закріплені в цьому документі. Чому я на цьому зупинився? Тому що часто в популярній літературі, в СМІ у нас зустрічається думка, ніби кримсько-татарський національний прапор був затверджений на першому Курултаї. Це не зовсім так. На першому Курултаї, я маю на увазі, в грудні 1917 року, коли він діяв як національно-установчий збор. На початку 19-го року загострюються відносини з урядом Соломону Криму, з денікінцями. І 23 лютого, тобто в день, коли був вбитий рік тому Наман Челебіджи-хан, силові структури уряду і денікінський офіцер, вони вриваються у приміщення Кримсько-татарського парламентського бюро, Кримсько-татарської директорії, проходять обшуки у кримсько-татарських національних лідерів. Кримсько-татарських національних лідерів органи взагалі національного самоврядування звинувачують у тому, що вони протидіють мобілізації, що вони мають стосунки з Енвер Пашою, з владою Османської імперії. Це викликає сплеск негативу, очевидно, протестів в кримсько-татарському середовищі. Це вже було не в перший раз. Ще в 17-му році була подібна ситуація, коли
структури тимчасового уряду в Криму арештували Челебі Челебієва, Намана Челебіджихана, муфтія. Тоді була ціла хвиля протестів кримських татар багатотисячна, вона була підтримана і українськими організаціями, деякими російськими революційно-демократичними організаціями, його звільнили. В умовах вже посилення війн на території постімперській, в Криму, зокрема, настільки масових протестів вже організувати було неможливо, тому що не було демократичних порядків, навпаки, посилювалися авторитарні тенденції в Криму, але протести відбувалися проти таких дій. І паралельно ми бачимо, що в Криму йде виборчий процес. Кримські татари, їх органи національного самоврядування прагнули провести вибори, по-перше, до кримсько-татарського парламенту, оскільки в грудні 17-го року Курултай продовжив свою діяльність як парламент на рік, потрібно було обрати кримсько-татарський парламент Меджліс Мобусан, і відстоювалася ідея також скликання Кримського Сейму. І уряд Соломона Крима такі вибори оголосив. От на початку 1919 року вибори до Меджлісу Мебусану відбулися. Уряд Соломона Крима протидіяв їх відкриттю, яке було призначено на 1 березня. Тим не менше, 4 березня Меджліс Мебусан зібрався. На виборах до нього перемогла партія Меліферка, національна партія. 35 делегатів Меджліс Мебусану були її представниками. Тобто на ліву, на праву опозицію лишалася зовсім невелика кількість голосів. Це говорить про те, що в умовах нестабільності, постійних змін політичних режимів, в тому числі військових завоювань Криму, Кримсько-татарський національний рух все-таки зберігав достатньо високий ступінь єдності на той момент. От перша єдина сесія, вона продовжувалася орієнтовно 7 днів. Головою Меджлісу було обрано Місхарли, головою Кримсько-татарської національної директорії, тобто національного уряду, став Сеїд Джеліл Хаттатов. Розглядав Меджліс Мебусан реформу духовенства, йому прагнули залишити лише функції саме релігійні, позбавити інших функцій. Звіт був заслуханий, і, власне, робота Меджлісу Мебусана була на тому завершена. Вибори до Кримського Сейму мали відбуватися на початку квітня. Органи національного самоврядування кримських татар активно до них готувалися. Очевидно, що краєвий уряд побоювався активності, дисциплінованості кримсько-татарських виборців. Є дані, що перекроювалися так округи, щоб кримські татари не домінували у виборчих округах. Але був висунутий список партії Меліферка, які, до речі, війшли як кримські татари, так і литовські татари, які проживали в Криму. Союз литовських татар Криму брав участь у кримсько-татарському списку. Але вибори не відбулися на початку квітня, тому що в Крим вже входила Червона армія, і уряд Соломона Крима залишив його територію. Більша частина Криму була захоплена більшовицькою Росією. Кримсько-татарські лідери, вони побоювалися приходу Червоної Росії, оскільки пам'ятали конфлікт із червоними на межі 17-18 років, сесії міжнаціональні, які відбувалися в той момент, навіть були звернення від керівників органів національного самоврядування до уряду, до керівника Азербайджанської республіки, як до тюрків, щоб забезпечений був захист кримських братів, допомога, посередництво Великої Британії, тому що побоювалися репресій.
Але сталося так, що більшовики були зацікавлені в революціонізації Сходу. Саме навесні 19-го року починається Кемалійська революція в Туреччині, і більшовики намагаються використати Крим як плацдарм, як місток до Туреччини. В Крим направляється Мустафа Субхі, турецький комуніст. Видаються кримськотатарські газети. Міліферка продовжує свою діяльність, хоча Меджліс Мібусан не збирається в умовах панування більшовиків. Проголошується Кримська Радянська Соціалістична Республіка. Вона навіть підписала документ на рівні з Радянською Росією, Україною, Литвою, Латвією, Білорусію, але де-факто вона була прирівнена до губернських органів влади. В уряді цієї Кримської Радянської Соціалістичної Республіки було аж 5 кримських татар. Це переважно були фактично вихідці із Курултая, із його лівої фракції, які залишили Курултай восени 1918 року. Недовго протримались більшовики в Криму. От вони в квітні встановили контроль за більшою частиною Криму, окрім Керченського півострова. А вже в червні їх вибили із Криму білі. Білі – це війська добровольчої армії Антона Денікіна. Кримськотатарська національна директорія звертається до Денікіна з листом, в якому пропонує йому, просить його визнати національну автономію кримських татар. Відповідь Денікіна була направлена до таврійського генерал-губернатора. Вони, денікінці, влітку 19 року, вони навіть не допустили створення краєвого уряду в Криму, бо побоювалися сепаратизму в їх уяві. Вони відновили Таврійську губернію. От її генерал-губернатором був генерал Шилінг, був ще цивільний губернатор Татіщев. І Шилінгу надійшла вказівка від Денікіна закрити кримсько-татарську національну територію назавжди. 5 серпня закривається газета денікінцями, газета кримських татар «Мілет». 9 серпня видається наказ закрити кримсько-татарську директорію. Невдовзі так і відбувається. Замість кримсько-татарської національної директорії денікінці відновлюють дореволюційні структури, тобто Таврійське магометанське духовне правління і тимчасово особливу вакуфну комісію, в якій очолюються якраз представниками мурзачества, представниками старого духовенства, яке мало конфлікти із органами національного самоврядування. Тобто це було насильницьке припинення кримсько-татарської революції, чому ми можемо казати, що у серпні 19-го року вже кримсько-татарська національна революція була перервана насильницьки зовнішніми силами, не через внутрішній потенціал і проблеми, а якраз через зовнішні сили. І ми бачимо реванш старих сил. Восени 19-го року посилюються репресії щодо представників кримсько-татарських органів національного самоврядування. Зокрема, були заарештовані Хаттатов, Хільмі, деякі інші особи. І на території Крима Амета Азенбашли теж арештували десь в інших частинах Таврійської губернії. Ну, як би то не було, виникло очевидно протистояння між забороненими вже органами національного самоврядування, кримськотатарським національним рухом і білою денікінською диктатурою, яка захопила контроль над Кримом. В цих умовах органи національного самоврядування, вони переходять у форму діяльності, підпільної діяльності партії Міліферка. Восени 19-го року була спроба налагодити контакти із директорією, вона була невдалою. В цей же час в Криму активно діють в підпіллі більшовики. Більшовики воюють з білими. І парадокс 19-го року, що більшовики поставилися до національного руху більш лояльно, ніж білі. В цих умовах Міліферка заключає угоди із більшовиками, про це згадують самі більшовицькі діячі.
Вони були поновлені навесні 2020 року. Що пропонують білі кримським татарам? Вони проголосили, що відновлення Таврійського Магометанського духовного управління і особливо Вакуфної комісії це тимчасові нібито заходи, що буде скликане спеціальне зібрання представників мусульман, яке допоможе розробити документ, який впорядкує духовні справи кримських татар. Були навіть проведені двохступенчаті недемократичні вибори тільки для чоловіків старше 25 років, тобто жінки всі виключалися із виборчого процесу, які мали розробити таке положення. За Денікіна воно не було скликано. Але Денікін в силу своєї недолугої політики, зокрема у національному питанні, зазнав поразки. Він же стояв недалеко від Москви, але почав відкочуватися від неї. Потім на початку 2020 року катастрофа в Новоросійську. Крим залишається в руках білих. І от залишки білого війська, вони скупчуються навесні 2020 року саме в Криму. Денікін змушений здати владу, і до влади приходить генерал Врангель. Він розуміє недоліки денікінської політики, намагається пом'якшити, намагається змінити політику стосовно селян, стосовно місцевого самоврядування, пом'якшити позицію в національному питанні, заговорив про федерацію. Він збирає нарешті у тих депутатів, обраних ще за Денікіна, на з'їзд у Севастополі, щоправда, приїхало їх там менше половини. Головував на з'їзді губернатор Карпов, призначений самим Врангелем. Врангель представникам мусульман говорив насамперед про необхідність підтримати армію, підтримати мобілізацію коней для цієї армії. На самому з'їзді була обрана спеціальна комісія, яка мала розробити знов-таки положення про впорядкування справ кримських мусульман, але так за Врангеля нічого, власне, і не було суттєво зроблено в цьому сенсі, попри дещо м'якіше ставлення взагалі до кримських татар. Але органи національного самоврядування діяти не могли. Партія Меліферка контактувала в підпіллі з більшовиками. Завершилось панування білих в Криму його захопленням військами Червоної Росії за сприяння військ революційної повстанської армії Махна. Вже 17 листопада 1920 року Крим був під повним контролем більшовиків. В цих умовах Меліферка звертається із документом щодо своєї легалізації. Це був дуже цікавий документ, тому що там фактично в ньому пропонувалося більшовикам не просто визнати партію Меліферка, а і гарантувати через цю партію національну культурну автономію для кримських татар. Але більшовики відмовили, і на цьому ми можемо говорити про завершення етапу періоду війн і революцій для Крима і для кримсько-татарського народу. Які ж підсумки цього періоду? Одним з головних підсумків періоду саме Кримсько-татарської революції 1917-1919 років було те, що кримські татари змогли організувати загальнонаціональні органи самоврядування вже в 17-му році, і вони проіснували з перервами вимушеними до 1919 року, змогли провести національну конституанту, національні установчі збори у грудні 1917 року, ухвалити кримсько-татарські основні закони, спробували ініціювати утворення Кримської Демократичної Республіки. І, до речі, ця ідея, вона вплинула потім на проголошення Кримської АРСР. Якщо б не позиція кримських татар в 21-му році, то Крим міг бути проголошений областю саме в 21-му році. Такі ідеї навіть офіційно були схвалені, але потім переглянути саме через позицію Кримсько-татарського національного руху. Ми бачимо суттєві досягнення, особливо в 17-18 роках, у сфері емансипації мусульманських жінок. Зокрема, хочу наголосити, що
Співголовою Курултаю установчих зборів, там було 5 співголів, стала Шефіка Гаспринська. І це був прецедент для світу на початку ХХ століття, що в представницькі органи народу війшла керівні структури, саме війшла жінка. Були суттєві досягнення в реформуванні системи освіти, в демократизації загалом життя кримських татар. Була спроба вже в наступному році проголосити самостійність Криму, вона не була реалізована, були проблеми із демографією кримських татар, їх демографічною вагою в загальному населенні Криму. Далі національний рух впливав на демократизацію режиму Сулькевича восени 18-го року, намагався сприяти проведенню Кримської конституанти або скликання Кримського Сейма. Був в 19-му році переобраний другий склад парламенту. І, окрім того, були сформовані ті національні символи кримських татар, які і сьогодні, власне, є маркером кримсько-татарської етнонації. Тобто, загалом, період 17-19 років, він є дуже важливим у трансформації кримсько-татарського етносу у сучасну, модерну етнонацію. Це, якщо коротко, то я свою доповідь завершую і очікую на запитання, якщо вони є.